З миру по нитці, Путіну петля. Цей вислів об'єднав жителів селища Томаківка. Навесні ми вже розповідали про команду волонтерів, які, згуртувавшись, допомагають українському війську. Від харчів та ліків до дронів і автівок своєю енергією до справи долучили навіть європейців. І як результат, на харківський напрямок поїхав ще один сучасний реанімобіль. Про тих, хто надійно тримає тил, наша Ольга Величко розповість. Цю швидку передала Франція, а точніше французькі рятувальники. З логістикою передачі допоміг отець Роман. Це вже третя автівка, яку священик переправляє на фронт. Два попередні джипи, які ми передали прямо на передову, де медбрати вивозили з передової. Та вони дуже дякують нам, бо якраз ці джипи повнопривідні. Особливо, бо інші машини не можуть під'їхати якраз в таку погоду, щоб витягнути хлопців з полі бою. Тому маємо відгуки, що вже дві машини, принаймні, вцілівші за десь приблизно вже два місяці бою і виконують далі свою місію. Волонтери кажуть, гнати на передову автівку порожню – знак недобрий, тож реанімобіль доверху завантажили гуманітаркою. Тут є харчування, теплий одяг, а це певні прилади, які належать до швидкої. Ну і швидка, бачите, повністю обладнана і повністю вона працює. Всі системи працюють, бо ми перевіряли. Поїде карета швидкої в один з госпіталів на харківському напрямку. Ми отримали від наших британських друзів турнікети, бандажі. А це допомога вже від волонтерів Британії. Бекі та Натан з гуманітарною місією приїхали до України вже вшосте. Їжу, медикаменти, теплий одяг та павербанки везуть до Херсону та Нікополя. Я нічого не знала про Україну. У мене тут немає зв'язків, немає друзів. Але я так сильно відчувала все, що сталося, що нам потрібно було допомогти, нам потрібно було щось зробити. Тож ми почали збирати гуманітарну допомогу. Ми стоїмо з Україною і робимо все, що можемо. Разом ми маємо перемогти. В Англії ми не бачимо жодної війни. Ми нічого не бачимо. Тому було для мене справжнім шоком побачити це на власні очі. До Нікопольщини іноземні гості дісталися під вечір. Зустріли їх по-українськи із піснею та хлібом. Українці здатні так само, як і нація, так само і Україна, здатні відродитися як Фенікс. Хочемо вам подарувати невеличкого медведика з Британії. Новонародженого, який допоможе побороти російського медведя, тому що йому прийшов кінець. Об'єднала навколо себе і українських благодійників, і доброчинців з-за кордону пані Лілія. Жителька селища Томаківка, що на Нікопольщині до війни мала власну справу. Та з 24 лютого стало не до бізнесу. Почали об'єднуватися, щось робити. Закупила тканину, построїла логістику з Стамбула до Польщі, з Польщі на Україну. У мене син спортсмен, нас дуже багато хто знає. Ми, об'єднавшись, кожен хотів допомогти. Відшили, відправили, все видавалось безкоштовно. Так, томаківці за майже рік великої війни відшили 330 бронежилетів. Їх і прострілювали. Методом проб, ошибок, поняли, що треба робити, і куля вся залишається всередині. Нічого не розлітається. Стріч був після вистрілу весь цілий. Передали томаківці вже і 20 автівок на фронт. У мене діти пішли добровольцями в початку квітня на війну, 18 і 22 роки. Меншого вже командиром поставили. Для того, щоб не думати, де вони були 5 місяців майже в Авдіївці, зараз вони в Донецькій області. І для того, щоб це все не думати, не розуміти суть цієї війни, я себе загружаю поповну. І буду робити все можливе до останнього, скільки мене вистачить сил. Підсумувати всю допомогу томаківських волонтерів нашим захисникам неможливо. Вони продовжують і самі тримати свій фронт, і об'єднувати навколо себе іноземців. Ви вірите в перемогу України? Абсолютно, на всі 100%. Ольга Величко, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».